Це дитячий розважальний центр на вулиці 15 квітня у Тернополі. Головна спеціалістка міського управління Держпродспоживслужби Тетяна Мандрик каже, тут попри заборону головного санітарного лікаря працює дитяча кімната. Забороняється функціонування дитячих кімнат. Якщо ви знайомі з цією постановою, то чому у вас функціонує дитяча кімната? Ми не є дитячою кімнатою, адже у нас паралельно функціонує ресторан і підприємство з обслуговування атракціонів, тому ми не підпадаємо під цей. Якраз ви підпадаєте, тому що ви брали у нас рішення про державну реєстрацію як заклад громадського харчування, а у закладах громадського харчування, бачите, забороняється функціонування дитячих кімнат. А у вас тут є дитяче обладнання, яким користуються діти і перебуває якраз дуже велика кількість дітей. Більше, ніж 10 осіб, як дозволено цією ж постановою. Добре. На жодному з наших атракціонів, у нас секційна система, тобто на жодному з наших атракціонів не перебуває більше 10 осіб. Тернополянка Оксана Івницька каже, про те, що цей заклад не повинен працювати під час карантину, не знала. Я, в принципі, не переживаю, тому що бачу, що дівчатка все протирають, багато людей немає, всі в масках, нема чого переживати. Які ще порушення виявили в цьому закладі, розповіла головна спеціалістка міського управління Держпродспоживслужби Тетяна Мандрик. Недостатня кількість масок одноразових для працівників закладу. Недостатня кількість дезінфікуючих засобів, відсутні дезінфікуючі засоби у санвузлі для персоналу, а вони там обов'язково повинні бути. Адміністратор цього закладу Іван Слободян каже, акт обстеження, який склали при перевірці, не підписав, тому що в дитячому розважальному центрі та закладі громадського харчування різні власники. Він зачитав постанову уряду про карантинні обмеження від 22 червня. Ми не є дитячою кімнатою, ми є дитячим розважальним центром. Повертаємося також до карантинних обмежень, що діють в Україні з 22 червня, і читаємо. Скасовуються заборони у роботі закладів громадського харчування, ресторанів, кафе, торгівельно-розважальних центрів, закладів розміщення та закладів розважальної діяльності. Протокол про це порушення розгляне керівництво Держпродспоживслужби області. Результати розгляду будуть у вівторок, 21 липня. Лист про порушення передадуть у поліцію, розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. То, що він не підписав його, то, що він не згідний, згідний чи не згідний на рішення цього протоколу, так на рішення наших інспекторів не впливає. Фактично, якщо там є передбачена за це порушення штрафна санкція, вона і буде. Якщо він її не сплатить, то тоді буде передані справи в суд. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.